Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 січня. Сьогодні у випуску. Нецільове використання понад півмільярда гривень ДФРР попередила Держфінінспекція Сумщини. Міський голова створив робочу групу, яка вивчатиме законність вирубки дерев в районі Баранівки. 4000 гривень депутата обласної ради затримали на хабарі. Ланцюг єдності, виставки і урочистості. День Соборності України відзначили у Сумах. Нецільове використання понад півмільярда гривень Державного фонду регіонального розвитку попередила Держфінінспекція Сумщини. Тож районних посадовців чекає спілкування з правоохоронцями. Рішуче налаштований і губернатор. Ключова тема обласної апаратної наради – відповідальне використання коштів Державного фонду регіонального розвитку. За інформацією секретаріату Кабінету міністрів, перевірка північних районів Сумщини показала, що на деяких об'єктах перелік запланованих робіт не відповідає фактичному виконанню. Тим не менше, об'єкти вже здані в експлуатацію. Хто як контролював такі роботи, з'ясує спеціальна комісія, яка відбирає претендентів на реалізацію проєктів ДФРР. А факт надаватиме Держфінінспекція. Ревізори вже перевірили 68 закупівель, попередивши не правомірне використання понад півмільярда гривень. 16 договорів розірвано на суму 118 мільйонів гривень і 12 договорів відмінено. В тому числі також нами проаналізовано цих коштів на суму близько 30 мільйонів. По чотирьох установах. Три установи врахували наші зауваження, одна установа не врахувала наші зауваження. Це Попівська сільська рада Конотопського району на суму 1 709 000. І питання перевірки цього питання продовжується. Очільник області категоричний, хто допустив порушення, має відповідати, незважаючи на посаду. Будуть зроблені висновки, у нас буде підстава для реагування після перевірки. Я двічі давав доручення і говорив ще перед Новим роком, особисто отут, в цьому залі, попереджав по селектору. І без селектора, коли збиралися з головами райдержадміністрації, декілька ще разів попереджав про те, щоб слідкували, дивилися. Хто поставився безвідповідально, будете мати справу з правоохоронними органами. Коли я особисто про це попереджав керівників, не підписуйте акти, бо будете за це відповідати. Підписали, буде відповідальність. Тому що це не жарти, це державні кошти, тим більше в такий складний для країни час. За дорученням губернатора до 2 лютого керівники структурних підрозділів мають перевірити об'єкти області, реалізовані минулого року за кошти державного фонду. З наслідками вулканського циклону, що пройшов область минулого тижня, впоралися майже на відмінно, говорять в адміністрації. Нам вдалося уникнути виникнення надзвичайних ситуацій, нам вдалося уникнути заторів, нам вдалося уникнути погіршення життєзабезпечення населення. Єдине була це дорожньо-транспортна пригода, яка трапилась у нас в 4-й годині в Нідригайлівському районі. Це коли маршрутне таксі врізалась в снігоприбиральну техніку, яка працювала. 5 чоловік було травмовано. Найперший сніг випробував на міцність шляховиків. На дорогах області працювало 130 одиниць техніки. За період з 18 по 21 січня було витрачено 5 тисяч протилежалежної суміші, 126 тонн чистої солі, 3 тонни бензину та 36 тонн диспалива. Станом на 22 січня в наявності залишається протилежалежного матеріалу 25,7 тисячі тонн, чистої солі 449 тонн і паливно-мастильних матеріалів бензину 7,6 і диспалива 142 тонни. Завдяки злагодженій роботі вдалося уникнути ускладнень з проїздом на дорогах. Пасажирський транспорт працював в робочому режимі. Запевняють, до будь-яких погодних ускладнень дорожники готові. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. На четвірку оцінює міський голова боротьбу зі снігом. При цьому не бачить потреби створювати оперативний штаб, який би реагував на примхи погоди. Разом з тим Олександр Лисенко дав доручення створити робочу групу, яка вивчатиме ситуацію із вирубкою дерев в районі Баранівки.
Апаратна нарада розпочинається із нагороджень. Представник волонтерської організації «Волонтір Фаунд» Микола Кіченко дякує мерії за допомогу учасникам АТО і вручає медаль керівнику одного з комунальних підприємств. Ми були голі, босі, голодні, роздіті, розбуті. І дякуючи вам, вашій підтримці, вашій допомозі, вистояли наші підрозділи Збройних сил. Ми первоначально це вистояли добровольчі батальйони, наші патріоти-українці. Хочу вручити таку медаль за гідність та патріотизм Вегері Олександру Олексійовичу. Вдячний керівнику КП «Шлях Рембут» і міський голова за те, що успішно очищає дороги від снігу. Роботу оцінює на четвірку і вважає, що підстав створювати оперативний штаб немає. Ніяких штабів ми створювати не будемо. Щоб ви мені задавали питання, а чи буде створений штаб. Шановні, штаб створюється тоді, коли не працює поточна робота. Коли по графіку ви не знаєте, чи не можете, чи вже прозівали. Тоді створюється штаб, засідаємо і форс-мажорна ситуація починаємо вирішувати. Разом з тим мер незадоволений станом доріг. Посипались, да? У нас, як у нас Білопільський шлях, Чернігівська, Бендери район, автовокзал. Як посипали, Іллінська, подивіться. Харківська, перехрестя, до речі, так? Лужби Харківська, як посипались. Тому я думаю, що ми будемо зміни з вами вносити і в капітальний, і в поточний ремонт, обов'язково з урахуванням цих доріг. Ямковий ремонт, говорять шляховики, можна буде проводити і взимку, якщо температура підніметься до 2 градусів тепла. Вирубка дерев в районі Баранівки, яку проводять лісівники через нашестя верхівкового країда, викликає питання у міської влади. Олександр Лисенко доручає створити робочу групу. Нам здається, що це може якісь шукають законний спосіб зробити відповідну вирубку і потім там будуть... Може і будівництво, чого неможливо допустити, так? Якщо це не відповідає земля тим вимогам архітектурним і земельним. Робоча група, вивчивши ситуацію, має підготувати проєкт рішення на сесію міської ради. Це, говорить мер, може бути ініціатива створення Баранівського парку. Сумчани стали частіше хворіти, але про епідемію грипу поки не йдеться. Не дістався міста і кір – спалах захворюваності, на який фіксують у деяких областях України. Кори у нас в місті немає. На минулому тижні були проведені заходи лікувальними закладами, спільно з закладами освіти щодо запобігання захворюваності. На минулому тижні було щеплено 468 дітей від кору, ті, хто не були привиті. На сьогоднішній день ми виявляємо ще, скільки дітей не щеплено і рекомендуємо батькам провести щеплення. Вакцина від кору, зазначають медики, є в усіх лікарнях міста. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Депутат обласної ради, який працює керівником відділу державної екоінспекції в Сумській області, щомісяця вимагав від підлеглого 2000 гривень, аби той залишався на посаді, стверджує прокуратура. Спільною службою безпеки її працівники затримали чоловіка на гарячому. Він брав плату за попередні 2 місяці. Повідомлення про систематичне вимагання неправомірної вигоди від керівника відділу Держекоінспекції в Сумській області, який є водночас депутатом обласної ради, надійшло правоохоронцям ще восени. Але затримати його вдалося сьогодні, коли той отримував гроші у власному авто. Напередодні належним чином задокументовано факт отримання 4500 гривень, сьогодні відповідно 4000 гривень. Після чого вказана особа була затримана в порядку статті 208 КПК України, тобто чоловік до обрання йому запобіжного заходу перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання. Також вирішується питання про повідомлення йому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за вимагання та отримання неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. За інформацією АТВ, затриманий посадовець Андрій Божок, депутат обласної ради 7-го скликання. Нагадаємо, 4 січня невідомі кинули у вікна будинку посадовця пляшки з коктейлями Молотова. Сам депутат звинувачував у нападі голову обласної ради Володимира Токаря.
На Сумщині поліція викрила браконьєра, котрий застрелив двох козуль. Чоловіка застали просто під час розбирання впольованої здобичі. Йому загрожує кримінальна відповідальність і чималий штраф. Про те, що в одному з гаражних кооперативів невідомий оброблює тушу тварини, повідомив випадковий перехожий. На місце одразу прибула група реагування патрульної поліції та слідчі. Під час проведення оперативно-профілактичних заходів на території Шосинського району щодо протидії браконьєрства співробітниками Шосинського відділу поліції було затримання 29-річного мешканця міста Шоски. Чоловік бив косуль на території Шосинського мисливського господарства та розбурав їх. Откуда у вас м'ясо? У мене нету м'яса. Ну а це що? Це не ваш? Стріляно було з карабіна, от печень, смотрите, входящий, як от, входящий, да. От. Виход, так, от ребра поломані, раз, два, три, чотири. Чотири ребра сломані. Пізніше підозрюваний зізнався. Тварин він застрелив на полі в Ямпільському районі. І власним автомобілем привіз у Шостку. Чоловік добровільно видав правоохоронцям дві одиниці мисливської зброї та дозволи на її зберігання. Заборонене час охоти, на заборонений вид охоти, заборонений спосіб охоти. Тут сплошні нарушення. Сплошні нарушення. Чистої води браконьєрство. Законодатель усилив відповідальність за незаконно добитую косулю. Значить, сьогодні ущерб, причинений державі, ну, або користувачу мисливських угідь за відстріляну незаконно одної косулі, складає 32 тисячі гривень. Крім 60 тисяч гривень штрафу, чоловікові загрожує до 3 років обмеження волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. «22 січня в Україні відзначають День Соборності – об'єднання Української і Західноукраїнської народних республік, що відбулося у 1919 році. Сьогодні є ще одна пам'ятна дата – століття з часу прийняття 4-го універсалу Української Центральної Ради, яким проголошувалася повна незалежність УНР. У Сумах День єдності українців почали відзначати у сквері Шевченка покладанням квітів та виступами фольклорних колективів. Зранку у сквері Шевченка традиційно збираються сумчани із квітами. Говорять, місце для зустрічі не випадкове. 22 січня Україна об'єдналася, аби згодом, як мріяв Кобзар, стати незалежною. Чисто українське свято добились, як кажуть, в незалежності. Ну, ми прийшли покласти квіти. До пам'яті. Да, до пам'яті. Подивіться, на яку кількість людей це свято зібрало. То я вважаю, що слова тут зайві. До городян приєднуються перші особи Сумщини. Під звуки військового оркестру розпочинається мітинг. День Соборності – особливе свято для українців, які вимушені в 21-му сторіччі зі зброєю в руках захищати кордони своєї країни. Вони, як ніхто, знають, реальна єдність народу важливіша за розмови про неї. Якщо люди забувають, якась нація забуває свою історію, то вона не має майбутнього. І ми не повинні забувати ту соборність, яка відбувалася, починаючи з 1917 року. І зараз наші хлопці на сході нашої держави, на сході України боронять нашу землю заради того, щоб зберегти мир, незалежність, національну ідентичність. Розірваний між імперіями, український народ століттями прагнув єдності, але отримавши її у 1919 році, втратив державність ще на десятки років. На жаль, на той час так історія зробила, що ми не отримали незалежності, хоча багато в чому винні ті політичні діячі, які тоді не зміли домовитись між собою. Це має стати для нас уроком. Сумщина – це Україна. І ми в складі єдиної соборної України обов'язково досягнемо і європейського рівня життя, і будемо відчувати себе справжніми громадянами великої соборної країни, яку поважають у світі. Офіційно День Соборності в Україні відзначають з 1999 року. У 2011-му він був скасований, натомість з'явився День Соборності і Свободи. А у 2014-му указом президента назву і свято повернули.
Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. На зустріч одне одному. З вулиці Харківської і від Альтанки одночасно вийшли сумчани, аби зустрітися і утворити ланцюг єдності. Рівно о 12-й вони розгорнули 50-метровий прапор і разом заспівали гімн України. Хто приєднався до патріотичного флешмобу і чому обрали саме цей час – дивіться далі. Одне з місць збору активних сумчан – вулиця Харківська. Доказати, що ми все-таки незалежні, ми всі одна країна. Я радий, що я приймаю участь, і я хочу, щоб Україна була єдина, ціла, неділима і щаслива. Як схід і захід разом, так разом пліч-о-пліч сумчани різних поколінь, для яких 22 січня є особливим днем. Є важливим сьогодні, особливо і актуальним, аби наша країна була єдина, соборна, неподільна. Класно, що сьогодні у нас багато молоді, і ми передаємо це знання наступним поколінням. Цьогоріч підтримали акцію не лише сумчани, готові стати часткою ланцюга єдності учні Степанівської школи. Україна понад усе! Вважаємо себе справжніми патріотами нашої країни і вважаємо, що саме це свято є натхненним для нашої держави і саме воно втілює єдність нашої країни. З'єднують ланцюг, вбрані у національні костюми, юнак і дівчина. Сумчани розгортають величезний синьо-жовтий стяг і співають разом гімн України. Душу діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Саме о 12-й годині, 100 років тому, був проголошений універсал про незалежність України. І сам, і о 12-й годині він був переданий Винниченку на підписання цей документ. Тому саме о 12-й це символічно. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Приєднався до патріотичного флешмобу і сумський міський голова. Говорить, робить це не вперше, бо вважає такі заходи надзвичайно важливими. Ми разом з сумчанами показуємо такий приклад злуки в нашому місті на території Харківського мосту, який, можна сказати, ділить наше місто на дві частини, Ковпаківський, Зарічний мікрорайон, і що сьогодні ми символізуємо як Західноукраїнську Народну Республіку і Українську Народну Республіку, які в 19-му році, 22 січня, об'єдналися. Адміністративне об'єднання не вдалося зробити, було мало часу. Порозуміння серед політиків, ще раз на цьому наголошую. Сьогодні ми хочемо показати всім політикам, що саме на цьому мосту ми з вами ми можемо об'єднатися, об'єднати зусилля і зробити таку синергію розвитку нашого міста, нашої країни. Загалом ланцюг єдності утворили 300 людей. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Ювілейна і святкова. До Дня Соборності з нагоди 80-річчя художниці Олександри Єрмоленко. В обласному художньому музеї відкрилась виставка «Від Слобожанщини до Закарпаття». Порцеляна, живопис, декоративні пласти з зображенням гетьманів, говорять краєзнавці, стали символами державності. Павло Тетеря, Петро Сагайдачний, Іван Мазеба, Павло Полуботок та Богдан Хмельницький. Ці декоративні пласти з гетьманами – роботи кераміста і заслуженого художника України Василя Єрмоленка, який його дружина Олександра подарувала художньому музею. Виставку живопису самої Олександри Трохимівни, яка нещодавно відзначила 80-й день народження, відкрилась під назвою «Від Слобожанщини до Закарпаття». Саме це свято, воно не випадково збігається з виставкою, з персональною, з ювілейною виставкою Олександри Трохимівни. Чому? Тому що, що стосується соборності України, єдиної України, Олександра Трохимівна значну частину свого життя присвятила, вона вчителювала на Закарпатті після закінчення Одеського художнього училища. Вона частку своєї душі залишила на Баранівському фарфоровому заводі, де вона працювала живописцем в лабораторії. Вона працювала на Краснодарському фарфорофаянсовому заводі імені Чайка. І значну частину, як я вже сказав, присвятила Сумському фарфоровому заводі. Людина дуже творча, дуже обдарована, талановита людина, яка зуміла розкрити дивовижний, незвичайний світ декоративного мистецтва. Експонати присвячені весняним краєвидам Закарпаття, темі козацтва і Дню Соборності. Найвідоміші серед них – чорноморський козак Макар Симак, кубанські козаки, а також штовх-декоративна бутель. В центрі експозиції – автопортрет художниці в образі весни, який об'єднує між собою усі роботи.
Переглянути їх можна до кінця лютого. Вогні Соборності єднають Україну. У сквері Шевченка сумчани створили мапу України зі свічок. Святковими вогниками зобразили країну цілісною. На ній є і тимчасово окуповані області, і Крим. Акцію «Вогні Соборності єднають Україну» сумські активісти проводять більше 5 років. За цей час вона набула загальнообласного масштабу. Це 99 років від Дня Соборності України, який відбулося в 1919 році. Сутність в тому, що тоді перший раз якби об'єднались всі етнічні території України, Західної і Центральної і Східної України. Тобто, от це важливий день в історії нашої держави, і ми маємо пам'ятати такі визначні дати і нагадувати кожному, що були такі події в історії, не треба їх забувати і плекати ці історичні події в нашому житті. 150 свічок для флешмобу надала міська рада. Їх викладають у формі мапи України. Для мене намалювати карту України було не важко, бо я мав вже в голові деякі уявлення. Мені треба було тільки побачити його на макеті, контурна карта чорно-біла. І ми намалювали квадрати, бачили пропорції, бачили якісь деякі точки, тобто на сході там крайню східну, західну. Крим, тобто розставили точки і вже від них відштовхувались. Дивилися на карту, де там які річки, щоб правильно виставити. Сумчани, які взяли участь у флешмобі та запалили свій вогник як символ неподільності України, говорять, просто не змогли залишитись вдома. Для мене це одне з найважливіших свят, тому що воно є важливою частиною мого усвідомлення та бачення світу. Тобто, я себе усвідомлюю як українець, і саме тому я приймаю участь в підготовці таких ось свят. Сьогодні ми святкуємо День Соборності України, і багато заходів відбувається сьогодні в місті Суми. От ми відкрили і виставку, присвячену сторіччю Української революції. Сьогодні молодіжні організації проводять таку акцію «Вогні Соборності єднають Україну». До підтримки цієї акції долучилася обласна державна адміністрація, міська рада. Тому сьогодні так само вирішив прийти, підтримати молодь і долучитися до таких правильних заходів, які сьогодні об'єднують всіх і молодь, і громадськість, і владу. Тому сьогодні ми разом, як вся Україна разом, так разом і всі мешканці Сумщини. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.